Продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини, власне, про санкції, про економіку в контексті українсько-російських і російсько-американських відносин будемо говорити з гостем нашої студії. Це Борис Кушнірук, економіст, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Пане Борисе, я вас вітаю. Вітаю. Вже вас ще в кадрі не було, вже було чути про те, що ви є в нашій студії. Можливо, якщо буде зараз зручно, поки я додам трішки інформації, перевести телефон в режим без звуку. Так, я це зроблю. Отож, будемо далі говорити про так званий, як його вже охрестили журналісти, кремлівський список Сполучених Штатів Америки. Власне, Міністерство фінансів сьогодні Сполучених Штатів опублікувало доповідь, власне, кремлівський список, як ми це називаємо, щодо можливості запровадження нових санкцій проти російських олігархів та людей із близького оточення президента Росії Владимира Путіна. До списку потрапили 210 людей. Це 114 осіб із оточення президента РФ, а також 96 олігархів. Проти них потенційно можуть запровадити нові санкції. І прізвища багатьох з них нам відомі. Серед олігархів це, зокрема, Олег Дерипаска, Роман Абрамович, Володимир Потанін, брати Аркадій та Борис Ротенберги, Геннадій Тимченко, Алішер Усманов, Ігор Сєчин, Олексій Міллер, Олег Тиньков, Сулейман Керімов та інші. І серед фігурантів списку також глава адміністрації президента РФ Вайно, його заступник Кирієнко, прес-секретар глави держави Дмитро Пєсков, помічник Путіна Владислав Сурков, прем'єр-міністр Медведєв, спікер Держдуми Володін і спікер Ради Федерації Валентин Матвієнко. І деякі зазначених у списку росіян вже перебувають під санкціями. До кремлівського списку Мінфіну Сполучених Штатів потрапили російські компанії, які щонайменше на чверть належать державі і мають дохід понад 2 мільярди доларів. І я зазначу, що це тільки перший із цілої низки документів, які готують декілька американських відомств на виконання ухваленого минулого року у Сполучених Штатах закону. Нагадаю, що Борис Кушнірук, економіст, гість нашої студії. І далі, власне, пане Борисе, буду просити вас проаналізувати, про що цей список і для чого він. Але перше аналізувати, давайте послухаємо президента України Петра Порошенка, що з цього приводу в його Фейсбуці написано. І, знову ж таки, реакцію з Росії президента Російської Федерації Путіна. По суті, всіх нас, усіх 146 мільйонів занести в якийсь список. У чому сенс таких дій, я не розумію. Але це, безумовно, не дружній акт. Він ускладнює і без того складні російсько-американські відносини та завдає шкоди міжнародним відносинам в цілому. Щира вдячність Вашингтону за чергову демонстрацію лідерства у протидії російській агресії. Розраховуємо на відповідні рішення із боку наших європейських партнерів для зміцнення спільного трансатлантичного фронту. Сила санкцій стає дедалі більш міцною і впливовою. Накопичувальний ефект обмежувальних заходів неминучий і впевнено обмежує апетити агресора. І так буде, допоки в Кремлі нарешті не зрозуміють важливості поваги до міжнародного права, відмови від втручання у внутрішні справи суверенних держав та припинення підриву демократичних інститутів. А також допоки не відбудеться повне відновлення суверенітету і територіальної цілісності України. Багато, зокрема, і в цій студії з гостями ми говорили про можливі політичні наслідки опублікованого цього кремлівського списку Сполучених Штатів. Але з вами, як з профільним експертом, я б хотіла поговорити про можливі економічні наслідки. Поки що санкції ще не є запроваджені за цим списком, але це, як вже багато хто говорить, так званий червоний прапорець або дамоклів меч. Як ви бачите вагомість і важливість оприлюднення такого списку сьогодні? Ну, по-перше, потрібно відзначити, що оприлюднена лише відкрита частина списку, є ще закрита частина списку. І в цю частину вже потрапили, крім певно, ще кількості осіб, про яких ми менше знаємо, просто тому що поки невідомо, хто там потрапив в цей список, але я думаю, що там людей не менше, тому що в цьому випадку закон вимагав, Сполучених Штатів вимагав від уряду надати не просто список наближених до Путіна осіб, а надати всі зв'язки, в тому числі родинні, на кому можуть знаходитися активи, тощо. Таким чином, я думаю, що кожного з цих осіб
зрозуміло, є діти, дружини, батьки, на яких часто густо не тільки в українських реаліях, але й там теж переводять значні частини активи. Тому там фактично от всі ці особи, вони теж включені в цю, можливо, приховану частину списку. Це по-перше. По-друге, важливо підкреслити, що цей список, він лише показує, що може бути далі. Тому що міністр фінансів США сьогодні вже заявив, що санкції будуть, що вони є якраз вже в цьому закритому доповіді, яку вони вчора надали Конгресу. І там вже будуть певні кроки, перше. Але, умовно кажучи, там один із ключових постане питання про перевірку законності походження всіх активів у цих осіб. Стане питання, що і вже будуть перевіряти не там. Росія каже, ми вважаємо, що вони законно все отримали. Ніфіга. Це вже буде вимога, Сполучені Штати будуть перевіряти. Якщо вони вважатимуть, що ці активи вони не були за рахунок корупції і зловживань влади і наближеності влади, то на них може бути накладено арешт. Я не впевнений, чи буде така просто конфіскація, але арешт точно буде. Крім того, це вже так доволі чуттєво може бути, тому що у багатьох з цих мільярдерів були доволі суттєві активи в розміщенні, включно з маєтками, з цілими комплексами будівель, які у них були в Сполучених Штатів. Зараз вони можуть бути просто фізично заарештовані, і вже ними не можна буде користуватися. Крім того, постане питання, фігуранти цього списку, особливо в частині бізнесовій, а родини, як правило, всіх наших можновладців, що українських, що російських, вони, як правило, у них дуже чомусь вдалі родичі бізнесмени, у них все так добре виходить. От якраз у цих осіб теж можуть бути проблеми, у них теж можуть бути заарештовані активи, і у них виникнуть проблеми з тим, щоб взагалі з ними мати справу. Тому що тепер будь-який західний, азійський, я вже не кажу про американські бізнеси, які постане питання, що вони хочуть мати справу з тим чи іншим олігархом, чи чим бізнесменом, вони вже спитають у Мінфіна, а чи не вважають то, що вони порушують санкційний список. І оце, знову-таки, нова хвиля проблем, яка буде, крім арешту якихось кількості активів, виявляється, що фактично за межами Росії не зможете вести особливий бізнес. Тому що навіть в цьому списку є особи, які в тому числі мають певні бізнеси в Україні. І вже тут може постати питання, що це нашим бізнесменам потрібно спитати у наших правоохоронців, щоб ті спитали у американських, а чи можна вести справу з ними, чи не виникнуть у них проблеми в зв'язку з цим, бо за будь-які контакти з цими особами, по кому поставлені вже певні значок, да? Тобто вони становляться такі вже небезпечно токсичними для того, щоб з ними мати справу. І оце друга хвиля проблем, яка буде відчуватися і буде відчуватися там вже за рік-два доволі суттєво. Але при всьому тому я б хотів що відзначити, щоб ми самі себе не обманювали. Якщо ми думаємо, що американці вводять санкції за агресію проти України, то ні. Основна, і це зазначено в законі, основна причина введення санкцій – це втручання в вибори в Сполучених Штатах. Так. Тим чином потрібно розуміти, що просто, скажімо так, одна справа, коли Сполучені Штати і Росія десь там за зоною впливу борються на інших територіях, да, то вони можуть десь там один одного обігравати. Згадаємо Афганістан, В'єтнам і так далі. Таких прикладів дуже багато. А зовсім інша справа, коли Росія прийшла межу в уявлення американців, вони полізли в святої святих. Вже в саму виборчу систему Сполучених Штатів. І оце якраз те, що буде, скажімо так, каратися доволі жорстко. Причому це вже не питання того, що зробити, щоб цього не було. Це фактично питання тільки повної зміни режиму російського. Тільки в цьому випадку буде там зніматися санкції проти тих чи інших осіб. Більш того, скоріше за все, що постане питання, щоб
ці особи вони будуть токсичними і для будь-якої наступної влади в Росії. Таким чином, навіть коли, якщо уявити, що режим Путіна паде, але це відбудеться, питання лише вже зараз часу, так от постане питання, що ці особи, вони вже не зможуть бути тими, кого будуть сприймати в Сполучених Штатах як партнерами для переговорів щодо того режиму, який буде після того. Тому тут, в тому числі там навіть по персоналіям, які потрапили, які не потрапили в список, це говорить про те, що певні відмінності політично будуть, але знову ж таки цей список він не є кінцевим. І, умовно кажучи, ніхто не розуміє, за якою логікою можна в нього потрапити. А знову ж таки, потрапити значно легше, ніж з нього потім вийти з цього списку. Тому отут якраз ця невизначеність, вона і буде, ну, скажімо так, дуже тиснути на будь-який бізнес цих людей, тому що, умовно кажучи, ніхто не захоче мати з ними справу, буде ризик. Тому що ти не розумієш, не потрапиш ти під санкції просто за сам факт, що ти мав справу з особами, які опинилися в цьому токсичному списку. От, власне, ви говорите цікаві речі, і у мене виникає два запитання. Перше з них – це з приводу долі України і ситуації на Донбасі. Та? Я озвучу перше, а пізніше перейдемо до другого. Вже тривалий час мова йде про те, що насправді чим довше вже тривають вже введені санкції, та? Чим більше зазнає збитків, зокрема бізнес в Росії і так далі, то, власне, це близьке оточення, олігархічне оточення Путіна, чим все далі і більше, насправді, власне, Путін стає токсичним, та, безпосередньо в цьому оточенні. А це показово, що сам Путін не, щоб цей список не потрапив, тому що було сказано, це оточення Путіна. Тому в цей список попало оточення Путіна, але сам Путін не є, скажімо, першим номером цього списку. Так, це доволі показово. Показово. І чи в цьому випадку можна говорити, або, скажімо, фантазувати собі про це, що близьке оточення Путіна – це 96 олігархів, та, які є у цьому списку, а з ваших слів, я так розумію, що кожен з тих олігархів знає, що у цьому списку і переліку в прихованій частині є члени його родини і так далі. Чи не почнуть вони, зокрема, тиснути на президента Російської Федерації, аби припинилися ті речі, які, власне, і змотивували, і стали причиною цього списку, зокрема, війна на українському сході? Я думаю, що тут вже, враховуючи, що от якщо читати американську пресу чи європейську пресу, то принаймні, по-перше, там немає вже дискусії, чи було втручання, чи не було втручання з боку Путіна, да, і російських спецслужб. Це визначено як факт, який не потребує доказів. Це по-перше. По-друге, там вже чітко визначено, що режим, який знаходиться в Росії, це не просто режим, який є опонуючий Америці. Це кримінальний режим, причому в прямому сенсі цього слова. Це кримінальне угруповання, і більшість олігархів, які там є, це лише номінальні тримачі цих общака, тих коштів, які вкрадено у самих росіян. І тому, умовно кажучи, тут проблема для всіх полягає в тому, що вони не особливо можуть навіть з цього приводу прощатися, тому що, умовно кажучи, ми не розуміємо, а які зобов'язання у них у всіх є по відношенню до тих персон, які менш відомі, наприклад, в спецслужбах російських. А фактично ми розуміємо, що відбулось, особливо після приходу Путіна, відбулось доволі потужне зрощення криміналітету, да, в різноманітних угруповань кримінальних з спецслужбами. Саме вони фактично управляють Росією. Це поєднання цих, це стало єдиним цілим. І для Сполучених Штатів вже очевидно, що поки їх всіх не поставлять, що як це називається, за поребрик, да, поки їх не загонять в стойло і скажуть, ви щось можете у себе там робити. Насправді ніхто в світі не хоче вирішити проблему, що робити з Росією, якщо вона почне розпадатися. Боязнь хаосу, який може виникнути на території Росії, він у багатьох викликає значно більший острах, ніж все, що робить на сьогоднішній момент Росії там в Україні, і навіть в Європі, і навіть в Сполучених Штатах. Тому що робити з ядерною, бактеріологічною, хімічною зброєю, а тут є ще питання протиставлення вже основного опонента Сполучених Штатів – це Китаю.
вони не готові потім віддати всю цю територію фактично Китаю. Тому що віддати під протекторат Китаю – це можливий і вихід з точки зору забезпечення стабільності на цій території, щоб вона не продукувала хаос. Але для США це означає тоді програш в цій, ну, скажімо, протистоянні з точки зору впливу. Тому що якщо Китай до його території додати ще ресурси, які є на території Росії, то об'єктивно це буде ну, найбільш потужна сила в світі. І для США існує проблема, яким чином вирішити з одного боку примусити цей режим зайти в якісь межі, да, які переходити не можна, да, в тому числі втручання в вибори в США, да, чи в європейських країнах вибори. Але з іншого боку, щоб не допустити ситуацію, коли доведеться погоджуватися з тим, щоб туди заходив Китай і фактично установлював протекторат. Бо там постане питання, що враховуючи в чомусь такі ментальні особливості, європейці там точно не годяться як люди, які можуть, ну, контролювати цю територію. І там потрібно проводити дуже жорстку буде політику по відношенню до цієї території, для того, щоб змусити людей протягом десятиліть, для того, щоб поступово міняти ту ментальність, яка закладалася протягом багатьох років і яка зараз сформована вже просто відверто кримінальний режим, який там є. Тому от на сьогоднішній момент це ще така от геополітична дуже складна гра, де з одного боку є бажання примусити щось поміняти, але при цьому немає бажання, щоб там вся ця територія просто почала розвалюватися в хаос. Ну і можна, скажімо, собі допустити, що елементом цієї такої гри, якщо говорити про російсько-американські відносини, і, власне, є оприлюднення цього так званого кремлівського списку, бо і вже сьогодні керівник Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів пан Помпео, він припустив і заявив виданню BBC в інтерв'ю про те, що під час виборів до Конгресу, які мають відбутися у листопаді 2018 року, знову ж таки очікують втручання Російської Федерації, але Сполучені Штати до цього, умовно кажучи, готові, і цьому будуть протистояти і так далі. Тобто можна припустити, що оприлюднення цього кремлівського списку зараз, цього такого червоного прапорця, це може така спроба працювати на випередження, принаймні попередити, аби цього не було. Але тут цікаво інше. Я почитав теж огляд того, що кажуть російські можновладці, і там була цікава теза про те, що вони завжди розглядали ситуацію в США через призму президентства. І вони вважали, що Конгрес – це такий при президенті. І головний гравець – це президент. Це правда. І так завжди було. Але оце об'єднання Конгресу, партії республіканців і демократів навколо питання жорстких санкцій проти Росії, вони якраз показали, що росіянам потрібно шукати можливості впливати на Конгрес. І слід очікувати, що попри цю погрозу і загрозу того, що їх будуть за це карати, я думаю, що вони почнуть намагатися робити те, що вони роблять в Європі, коли вони намагаються провести в ті чи інших країнах ті чи інші політичні сили тих чи інших осіб, які починають казати, да навіщо нам воювати з Росією, нам з ними потрібно дружити, нам потрібно торгувати, а все інше, там є якісь проблеми, давайте їх в процесі переговорів вирішимо, ще якісь, навіщо нам конфронтація? Тобто тут буде очевидно, що оця тенденція переорієнтації спроб впливати на Конгрес, на склад Конгресу, вони точно будуть. Тому Росія вже в тому вигляді, в тій ситуації, режим російський, в такому ситуації, коли вони вже не можуть собі дозволити сказати, ой, боїмось. Тут або вони, особливо враховуючи ментальні традиції, або йдеш до кінця, або програєш все. От, знаючи ментальну російську, ми все ж таки надто довго з ними спільно існуємо, для того, щоб цього не розуміти, вони підуть до кінця. Вони підуть гратися лише до того часу, і їх можна буде лише силою, ще більш жорсткими санкціями, ще більшими обмеженнями загнати в ситуацію, коли вони точно будуть розуміти, що атак робити не можна. Не можна захоплювати інші території, не можна втручатися в чужі вибори, не можна займатися терористичною діяльністю тощо. От, враховуючи, ще скажу, той режим, який там сформований, за часів особливо Путіна, а Путін це лише одна персоналія. Насправді потрібно усвідомити, що це справді
цілий сформована мафіозна держава кримінальна, де криміналітет і спецслужби – це фактично одне єдине. І там вже не відрізниш, хто в якій якості там існує. Тому там є проблема, що там за кого не чепись, тут не питання Путіна. Тут питання саме того режиму, який, якщо не зламати фактично повністю, ризики для Європи і для світу будуть дуже великими. Ну, власне, про ризики для Європи, і, власне, про зламатися, бо російське політичне керівництво, політична еліта робить вигляд, насправді, що жодні санкції Росію, скажімо, не зламають, хоча експерти, насправді, говорять про інше, зокрема, щодо санкцій з приводу оборонки і так далі. А з приводу загроз для західних країн і для наших західних партнерів, власне, я додам інформації про те, що глави урядів 5 східно-німецьких земель вважають, що санкції проти Росії є неефективними і лише б'ють по німецьких компаніях. Про це повідомляє Deutsche Welle. У Берліні, власне, після цього повідомляють журналісти, коли у Берліні відбулася зустріч глав урядів 5 земель, утворених на території колишньої Німецької Демократичної Республіки, і прем'єри східноєвропейських земель планують обговорити питання про пом'якшення санкцій проти Росії з майбутнім федеральним урядом ФРН. Тобто, з одного боку, ми говоримо про те, що санкції потрібно посилювати, і начебто наші західні партнери до цього готові, але з іншого боку, все частіше виникають схожі заяви про те, що ці санкції потрібно пом'якшувати, бо насправді вони б'ють не так по Росії, як, скажімо, по інших країнах, зокрема Німеччині. Ну, насправді робився огляд того, скільки, умовно кажучи, втратила Німеччина на торгівлю з Росією, і наскільки за цей час, починаючи з 2014 року, наскільки Німеччина наростила експорт. Так от, наростила вона в багато разів більше, ніж, умовно кажучи, втратила від того, що було змушено застосовувати санкції проти Росії. Зрозуміло, що в Європі, в багатьох країнах Європи вже сформована, я би не сказав вже так уж зовсім там куплені політики Росії, але агенти впливу, які зацікавлені в тому, щоб відновити старі відносини з Росією, які були, мовно, ще до 2014 року. Безперечно, таких політиків в Європі доволі багато. Враховуючи кризу економічну, яка нікуди не поділася, всього цього простору, і яка буде, на жаль, поглиблюватися, переконаний в цьому, зрозуміло, що там популізм і ліво-право радикальні політичні сили, сили, які пов'язані з Росією, теж з ДПГ в Німеччині, там, безперечно, буде доволі багато тих, хто намагатиметься ці санкції зняти. Але, знову ж таки, потрібно розуміти, є процеси. От процеси зупинити неможливо. Як неможливо зупинити процеси, пов'язані з тим, що після 2019 року вплив енергоносіїв на розвиток світової економіки почне скорочуватись доволі швидко. Зараз для нас санкції європейські і американські не потрібно розраховувати, що вони вирішують для нас проблему там окупованих територій і Донбасу, і Криму. Я переконаний, що це лише просто оці санкції, вони створили певний буфер, який не дозволяють Росії цю агресію поширювати. Все інше, по-перше, нам потрібно вирішити самим у себе в країні, для того, щоб ми стали потужними, і вже могли прощатися цій агресії. Але крім того, потрібно розуміти, що ті процеси, які будуть в світі протягом з 19, 20, 21, 23 років, вони самі будуть визначати те, що вплив Росії буде суттєво скорочуватись навіть не внаслідок нас санкцій, а внаслідок ці зміни технологічних укладів і впливу вуглеводнів на розвиток світової економіки, вони будуть визначальними по відношенню до того, що відбувається в світі. І тоді вже, знову ж таки, цікавість роботи з Росією буде значно менше, тому що, мовно, що там просто не буде тих доходів нафтодоларових, які на сьогоднішній момент і є привабливими з точки зору того, що це гроші, за які можна там купити якісь товари та послуги в Європі. Пане Борисе, справді ви кажете про те, що відбуваються процеси, і процеси насправді річ така, яку контролювати або керувати ними неможливо. І я вам дякую, що деякі з цих процесів ви нам роз'яснили. Часу було небагато, але зрештою дякую вам, що ви прийшли до нашої студії. Глядачам я нагадаю, що це був Борис Кушнірук, економіст і глава експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Я ж прощаюся з вами до завтрашнього вечора. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся з АТR і надалі.